У свято Воздвиження 27 вересня віряни шанують головний символ християнства – хрест, на якому був розп'ятий Ісус. Це одне із 12 головних свят православної церкви. Цього дня в храмах відбуваються урочисті служби. Парафіяни купують 3 свічки, якими хрестять кути у будинку, читаючи при цьому молитву. У святковий день забороняється сваритися, ображати та лихословити. Не можна прибирати, шити та прати. Існує повір'я, що саме в цей день у лісах усі плазуни, змії та ящірки сповзаються в одне місце, аби влаштувати собі на зиму гніздо.